У Сполучених Штатах залишаються лічені години. Вже завтра зранку ми можемо почути ім'я переможця. Останній день перед виборами віце-президентка Камала Гарріс і колишній президент Дональд Трамп провели політичні мітинги в одному з ключових штатів, де за результатами опитувань немає переконливої перемоги, переваги жодного з кандидатів, щоб спрогнозувати чиюсь перемогу. Камала Гарріс продовжувала мобілізувати виборців в Пенсільванії, кажучи натовпу в Пітсбурзі, що вони вплинуть на вибори. У нас залишився один день, щоб це зробити. Тож зараз ми працюємо над тим, щоб провести голосування. Давайте протягом наступних 24 годин зв'яжемося з родиною, друзями, однокласниками, сусідами та колегами. І коли ми це робимо, давайте справді бути. Відповідаючи тому, про що була наша кампанія з самого початку, я кажу, будь ласка, будьте свідомі щодо створення спільноти. Дональд Трамп продовжив активно висловлювати обіцянки щодо посилення заходів на південному кордоні США в рамках своєї передвиборчої кампанії. Заявив, що в разі перемоги на виборах планує жорсткі дії для боротьби з торгівлею наркотиками через кордони з Мексикою. Також пообіцяв встановити мир у світі, а Сполучені Штати, вони мають розпочати економічний бум. Разом ми розпочнемо 4 найбільші роки в історії нашої країни та розпочнемо найбільш надзвичайний економічний бум, який коли-небудь бачив світ. І ми зробимо це, використовуючи активи, які ми маємо. Якщо ви проголосуєте за Камалу, вас чекає ще 4 роки страждань, невдач і катастрофи.